Ще з радянських часів наше місто набуло вигляду індустріального, де замість архітектурних пам'яток процвітали торгівельні комплекси та ринки. На сьогодні ситуація не змінилась, і Хмельницький надалі залишається одним із основних осередків торгівлі в Україні. Але не дивлячись на це, серед такого колориту знайшлося місце і для культурно-освітніх закладів та науково-дослідницьких центрів. Одним із таких надбань є музей історії міста Хмельницького, що розташований по вулиці Проскурівська, 30. Музей заснований у 1996 році на місці колишньої будівлі Промбудбанку. Головним архітектором, дизайнером проєкту виступив Леонід Коваленко, що родом з Хмельниччини. Експозиція музею складається із кількох залів, які розповідають про часи утворення міста за польсько-литовського панування, його розвиток за часів Російської імперії, Другої світової війни, радянського періоду та сучасної України. Особливу увагу привертає виставка, присвячена етнографії та побуту жителів старого Проскурова. У нас є така експозиція етнографії, побуту. Вона цікава тим, що, ну, зазвичай думаю, що це якісь предмети із сільського побуту, із сільської хати. Тут ті самі прясла і рубелі колишні, ті, що праску замінювали, і ткацький верстат. Ну, але ж те все предмети, які безпосереднє відношення мають до побуту міського. Також музей славиться своєю колекцією фаларистики, яка налічує понад сотню експонатів. З цих кількох нагрудних значків з гербом міста Хмельницького розпочалася така цікава річ, як колекція місцевої фаларистики, яку зараз систематично збирає наш музей. Фаларистика – це що є? Це є нагрудні значки, знаки, нагороди от такого роду колекціонування. Найсвітліша та простора зала віддана різножанровим виставкам, які періодично змінюються. На даний момент у музеї проходить фотовиставка дніпропетровського парапланериста Ігоря Ігнатова, що з висоти пташиного польоту відзняв наймальовничіші куточки Хмельниччини. Хмельниччина з висоти пташиного польоту – це виставка, присвячена 75-річчю нашої області. Вона демонструється у місті не вперше, але завжди з таким інтересом, з такою цікавістю. Це буквально фотографії наших пам'яток, зроблені з висоти пташиного польоту. Це автор їх, фотограф із Дніпропетровська Ігор Ігнатів, фотограф-парапланерист, і саме зробивши обліт області нашої, різних регіонів області, зробивши такі польоти біля пам'яток, він зробив ці дійсно унікальні фото. Заради того, аби бути ближче до молоді, працівники музею проводять засідання дискусійного клубу, на яких знайомлять своїх відвідувачів із визначними історичними подіями. Окрім цього, робітники музею проводять пересувні виставки під час свят за участі громадських організацій та творчих колективів. З кожним роком все більше експонатів наповнюють музей. Все більше людей мають змогу насолоджуватись культурним надбанням Хмельниччини. І в подальшому на цьому керівництво музею не збирається зупинятись, адже планів на майбутнє у них безліч.